Дорогі брати та сестри, мені і вам до цього місця допоміг Господь, давайте разом скажемо слава нашому Богові. Сприймаю, як Боже, благословення сьогодні бути у вашій церкві. Хоч мало людей, мені знайомих з України у вашій церкві, але я вірю. Що всіх нас любить і знає Господь і йому слава в небо. Я вперше в вашій місцевості в Каліфорнії, хоч бував в інших штатах. Мене звати Віктор, народився на Україні, живу в місті Костопіль Рівненщина, несу служіння просітера церкви село Кам'янка, Березнівський район, зараз вже Рівненський район. Братя мої сестри. Бог подарив для мене сьогодні цей час, і я щиро вдячний Господу, що Господь, Він є присутній у цьому зібранні. Сьогодні, в цьому зібранні, хто був уважний, то Бог багато говорив до нашого серця, і Він любить нас і хоче нас благословити. І хоче нас прийняти до себе у вічний. Оселі у Боже Царство. Мені приємно насправді бути у вас, слухати пісні, ці проповіді. І згадав, як будь то я на Україні, не в Америці. Нехай Бог благословить всіх вас, дорогі мої брати та сестри, щоб ви завжди співали пісні для Божої слави. Щоб ви ніколи не пропускали без поважних причин зібрання. Це також важливо сьогодні, тому що сьогодні дуже багато людей, я не знаю, як в Америці, на Україні під час карантину, багато людей охололи і перестали ходити навіть у зібрання. Нехай у вас так не буде. Ми на базі нашої церкви проводимо молитовне зібрання остання неділя місяця постійно, вже більше десятки років. Бог поклав таке на серці раз у місяць робити з'їзне молитовне зібрання для того, щоб молитися за пробудження села, для, за спасіння неспасенних рідних і близьких, і за хворих, і за інші потреби. І я хочу сказати: Бог благословляє народ свій, коли народ в єднанні і в молитві молиться до Господа. Бог дає. Перемогу, слава Богу. І я пригадую перші рази молитовних зібрань. І одного разу до нас приїхав в церкву один пастор церкви з Дубинівського району, і так багато було служителів, сусідів приїхали на це зібрання. І перша молитва була. І Бог навідав під час молитви Духом Святим. І я так спостерігаю, як просвітер, і як це має бути, скільки то пройде часу. І я поглядаю, перша молитва вже пройшла пів години. І знаєте, десь у мене в серці в розумі прийшла така думка, що так багато братів ще мають сказати щось слово, а молитва не стихає. І я кажу до цього брата, брат Льоня: можливо, бери молитву на і Будемо вже починати зібрання. Він на мене так подивився, каже Віктор. І я такі молитви пам'ятаю тільки в дитинстві, коли ми збиралися не в молитовному будинку, а в маленькій хаті, в одній кімнаті, коли Дух Святий діє, нехай люди моляться. Слава Ісусу! Коли йде молитва, іде перемога в народі, в серцях, в розумі. Дух святий працює. Алілуя! Слава Господу! А сьогодні, коли ми приходимо на зібрання, і я дивлюся, сьогодні немає молитви, немає слів, що сказати Господу. Сьогодні перед нами велике випробування. Сьогодні великий страх навідав народ Божий. І в одному зібранні Дух Святий в нас сказав. Що багато народу з мого знаходяться під страхом, а я прийшов дати свободу від страха. Алілуя! Слава живому Богові! Господь він звільняє від страху людського, від страху диявольського. Бо Слово Боже каже, де Дух Господній, там свобода. Слава Ісусу. Давайте ми згадаємо сьогодні. Коли ми останній раз сповнялися Святим Духом, коли Дух Святий говорив до Твого серця, коли ти піднімала, піднімав руки і казав: Господи, я славлю тебе, що я є сьогодні збережена, збережений тобою, що мої діти зі мною в церкві не десь у світі, а навіть якщо вони не віруючі, то жив наш Господь. Алілуя, який чує молитву церкві, який знає сьогодні Твою. І мою потребу, слава Богу! Сьогодні Бог спасає людей, бо він є незмінний. Написано в писанні. Він вчора, сьогодні повіки є той самий, хвала нашому Господу. Бог спасає лікарів, Бог спасає представників влади сьогодні, які дійсно знають, що з нами є живий Господь. Алілуя! Слава Богу! Мені доводилося спілкуватися. І з лікарями, досвідченими людьми, які були ще невіруючими, багато часу з ними дружили з сім'ями. І коли, всякий раз, я будучи в їхньому домі, я задавав їм питання, чи вони вірять у живого вічного Бога. Знаєте, люди, які багато знають, часто цей це знання їм мішає прийти до Господа і прийняти це Слово, яке дає щастя, мир і благословіння. І цей головний лікар, вона задавала. Жінка, яка задавала багато питань і казала Віктору, якщо є Бог, чому ось так багато зла, чому сьогодні ось та інше стається? І знаєте, Бог давав можливість говорити я кажу: Бог на своєму місці. Слава йому! Але люди сьогодні багато відвернулися від Бога, спиною стали, йдуть своїми дорогами. А коли приходить біда, випробування, люди шукають Господа. А Бог хоче, щоб ми завжди його славили ім'я, бо він достойний слави. І знаєте, прийшов час випробування, і в сім'ю цих лікарів Бог дав їм другого синочка. І проходив певний час, але це слово, яке сіється, воно приносить користь у свій час. Бо так каже Святе Писання, воно не повертається безрезультатно, воно приносить користь. І одного разу ця жінка, лікар, задзвонила до мене і каже: Віктор, чи ви можете мені допомогти? Я кажу: в чому? Яке питання? Каже, Бог дав нам сина, якого ви знаєте добре, все, що в інституті вчили. І на практиці працювали все, що ми йому даємо, нічого не допомагає, йому стає гірше і гірше. Дві неділі він мучиться. І ми прийняли рішення таке в домі з чоловіком позвонити до вас, поговоріть Костополі з служителями. Ми хочемо приїхати, помолитися, щоб помолилися, щоб Богу здоровив нашого сина. Я кажу: а ви вірите в те, що Бог може, каже, віримо. На другий день вони приїхали із творим сином. Була звершена молитва, як написано в Біблії, і Бог уздоровив повністю цього сина на молитві. Хвала живому Богу! Через рік ця жінка заключила заповідь, З Господом стала членом Євангельської церкви. Через рік знову чоловік. І сьогодні є спасенна сім'я. Слава нашому Богові! Браття мої сестри! Нехай Бог допоможе нам, щоб ми укрепилися надією на Господа. І служили живому Богові. Час дуже швидко збігає. Я звертаюся до Божого Слова і хочу нагадати деякі місця для збудування нашої віри для підкріплення. Я хочу читати Євангеліє від Матвія, читаю п'ятий розділ, читаю 48 вірш такі слова. І так, Будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. Якова читаю третий раздел и другий вирш такие слова. Ибо все мы много сугрешаем. Кто не согрешает в Слове, тот человек совершенный, могущий обуздать и все тело. Ефесянам, послания апостола Павла до Ефесян, читаю четвертый раздел, читаю выборочно такие слова. «И не давайте место дьяволу, никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления, всякое раздражение, и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякою злобою, да будет удалено от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. И последний текст, вирш, читаю, 18-й раздел, книга-притч, 21-й вирш, Такі слова, смерть і жизнь во власті язика, і любящі Його, вкусять от плодов і його. Слава нашому Господу. І я думаю, сьогодні, дивлячись на наше життя, і ми можемо спостерігати, як Дух Святий, Він сьогодні у наших церквях, Він принижений, сьогодні ким принижений? Нам з вами не так, браття і сестри? Як би хотілося б сьогодні, щоб наше серце воно було відкрите для Господа, а уста славили ім'я вічного Господа, бо Він хоче сьогодні, щоб твої уста вони не мовчали, але славили вічного Бога, який достойний слави, браття мої сестри. Про що сьогодні найбільше говорять наші уста? Давайте ми проаналізуємо сьогодні коротко наше життя. Не будемо говорити про далекі минулі часи, але давайте ми сьогодні. Сьогодні багато людей вони говорять про різні речі, але не про ті, про що хоче Господь, щоб ми з вами говорили. Браття мої сестрі, я читав це місце Божого Слова, де написано: не оскорбляйте Святого Духа, котором ви запечатлені в день іскуплення. І часто Дух Святий він може бути засмученим у серці через те, що уста наші, наше серце, воно не є чистим перед Богом. Сьогодні на початку Бог через брата говорив, якщо ми були уважні, що не те, Ісус сказав, що в уста входить, сквернить людину, але те, що виходить, чи не так, браті і сестри. І знаєте, коли стався карантин, я не знаю, як в Америці, у нас на Україні писали, дзвонили, просили, щоб не збиратися багато людей у зібранні, щоб ніхто не заразився від цього коронавіруса. І так далі, багато людей думали, говорили, як будемо хліболомання, звершувати, і так далі. І знаєте, Бог дав мені можливість попасти на молитву. У нас на Рівненщині є одна церква у селі, де приблизно до тисячі людей у церкві, це сільська церква. І я дякую Богові за спасенних людей. Слава Богу. І коли я попав до деякого на церкву, і ми стали говорити, я задав йому питання: скажіть, будь ласка. Як ви збираєтеся в карантин, що у вас у церкві? Чи ви приймали якісь рішення? Каже, ми на початках хотіли приймати, хтось з братів пропозиції вносив. Ми послухали всіх і прийняли рішення схилити на коліна перед Богом молитві і вопросити, що скаже Господь. І коли була звершена молитва, і Дух Святий через одного сосудів каже, народи мій, хіба я не твій Бог? Який сильний тебе зберегти, а зараз нині кажу тобі виберіть мужів сильні, які можуть нести молитви, і в кульцюйте село сім разів молитвою обійдіть. І будьте спокійні, і я збережу вас і ваші сім'ї. Слава живому Богові. Кажу, і що? І ми зібралися з братами, порадилися. І прийняли рішення, і зробили окульсування села, сім разів пройшли з молитвою. І Якщо, брати, не віриш, то можеш поїхати до лікарні. Там можна провірити, хто попадав з ковідом. Є книжка, де реєстрації людей, з якого села? Не тільки з церкви, а навіть з села ніхто не попав з ковідом. Це дяка живому вічному Господу, бо Він оберігає, Він веде нас. Але Він хоче, щоб ми завжди були готові почути його слово, прийняти в серце і жити по ньому. Алілуя! Слава живому Богу! Братя мої сестри! Як ми сьогодні довіряємо нашому Господу, я би хотів би сьогодні, щоб наша ціль у цьому зібранні побачити Бога в славі. Він є на цьому місці, Алілуя! що сьогодні мішає тобі приблизитися. Що сьогодні закриває твої уста, щоби ти не молилася, і не молився, і вуха твої, щоб не чути, голос Божий. Писання каже: хто закриває вуха свої, щоб не чути, і слово моє, того молитва. Є мерзость перед лицем Божим. Якщо ти хочеш сьогодні, щоб твоя молитва почута була Господом, і нині прийшла відповідь, ти маєш відкрити свої вуха і почути, що каже Бог тобі в цьому зібранні. Алілуя! Жив Господь! Хвала нашому Богові! Я читав це місце, де Ісус каже: І так будьте совершенні, як Отець ваш совершенний. Я би хотів би сьогодні, щоб кожен із нас. Перевірив своє життя сьогодні на основі цієї живої книги Біблії, яка дає життя, яка дає свободу і перемогу. Аввачі. Сьогодні багато зв'язаних уста сьогодні є на цьому місці, тому що гріх сьогодні руйнує твою віру і твоє серце, але я живий Господь у цьому собранні, авачі. Який готовий направити до тебе свої длані і сказати, дочко моя, сину мій, я з тобою не бійся, а отче. Браття, мої сестри, я читав це місце, де написано: смерть і життя у владі язика. Якби я хотів би сьогодні, щоб ми перевірили себе, що кажуть уста наші сьогодні і що скверняє наше серце. Знаєте. є Більшість можна назвати категорій. Я хотів би зазначити лише тільки дві категорії людей, яких ми можемо помітити, а ми можемо навіть бути ними. Це люди, які часом думають, що говорять, а потім говорять. Інша категорія, які не думають, що говорять, а вони говорять, а потім хочуть забрати слова назад, поміняти ситуацію, а ситуація не міняється, браття мої сестри. І Біблія каже, за всяке празне слово, яке скажуть люди, будуть давати звіт перед ким? Перед Господом. Від слів своїх людина оправдатися може і може засуджена бути. Сьогодні багато людей страдає через свої уста, через свої слова. Сьогодні багато людей навіть не задумуються про те, що гріхи уст, які вони можуть бути. Сьогодні їх може бути багато. Це неправда, сквернослов'я, обман, переносчики і гнилі слова. Навіть і не задумуються про те, що люди можуть сквернити своє серце, свої уста. А Біблія каже. Не може, брати мої сестрі, так бути, щоб одним істочником ми могли благословляти і проклинати. Цього каже, не може бути так. Ми сьогодні не повинно бути так у нас, браття мої сестрі. Наше серце і наші уста належать Святому Господу йому слава. І, згадуючи моменти у житті Ісаї, ви добре знаєте цю історію, де Біблія каже, Ісай говорив, проговорив про народи, які він бачив грішників, і казав: горе вам прийде, якщо не покаятесь, називав гріхи своїми іменами. І прийшов момент, ми читаємо, коли він представ перед Божою святістю, і він нікого не бачив. Хіба не було грішників, рядом вони були, але він нікого не бачив. Він побачив святість Божу і побачив себе, і каже: Горе мені, я загинув, Я чоловік з нечистими устами і живу серед людей таких. І я так собі думаю, Ісая, хто тобі нині сказав? Що ти загинув, хто тобі показав, що в тебе нечисті уста. Святий Бог хвала йому в небо. Він каже: Я святий і хочу бути, і щоб ви були святими, брати мої сестри. Я хочу сказати: ми служимо такому Богові, який сильний сьогодні оздоровити від будь-якої хвороби, який сильний простити твій гріх, який сильний очистити уста сквернословов, обманщиків, якщо це побажає кожна людина. Він має владу, слава Богові. я пригадую один момент у своєму житті, коли до нас в Костопіль приїхали брати гості, дали їм місце служити і став один брат на проповідь свідкувати і каже: якщо ви співаєте пісню косарі на Лугу, я думаю, ви чули, а можливо, навіть співаєте, то і я автор цієї пісні. Знаєте, коли я почув цього брата, я став ще більше уважніше слухати, я знаю, цю пісню. І він каже: і я чоловік був сквернослов ужасний. Чоловік з нечистими устами. Мої друзі були грішниками. Вони попереду мене покаялися, запросили мене в зібрання і кажуть: іди з нами, зустрінися з Господом, Бог поміняє тебе. І Я послухався, я прийшов з ними на зібрання, так сів ззаді. І сидів, і знаєте, коли я сидів, слухав проповіді, спів. Я думаю, хто їм розказав про мене, все про мене говорять. Співають для мене. Так робить Дух Святий. Алілуя! Він знає кожне серце в цьому собранні. Хвала йому в небо! І в кінці зібрання був заклик на покаяння. Може, є на цьому місці люди, хто хотіли би покаятися. Вас любить Господь, і Він сильний вам допомогти. У мене було сильне побудження вийти, але якась сила мене тримала, і такий голос, я чув в своєму розумі відбувалася боротьба. Ти подивися, як вони гарно співають, говорять. А ти два слова говориш нормально, і потім сквернослов, і потім говориш скверні слова, які навіть не раз говорили, побійся, тут є діти, жінки. Не говори таких слів. І я питався зупинитися, поміняти себе не міг, бо гріх руйнує людину, а Господь уздоровляє. слава йому в небо. І під час молитви Бог допоміг мені. Я вийшов допереду, схилив коліна, служитель підійшов і каже, що ви хочете від Господа. Я кажу, я чоловік сквернослов, помилійтесь, будь ласка, щоб Бог мене очистив. І руки того служителя лягли на мою голову. Церква ридала і волала до Господа. І Господь в ту миті очистив уста цього чоловіка, хрестив його Святим Духом. І замість поганих слів він багато разу потрібляв. Алілуя, Слава живому Богові! А в вот ще жив наш Господь, браття мої, сестри. Як хотілося б сьогодні, щоб ми переглянули свої відносини з Господом. Може, ми молимося, немає результату. В одному із зібрань, одна мама молилася за свою доньку багато років, вона пішла в світ, не хотіла слухати маму і служити Богові. І на одному із зібрань Дух Святий нагадав через пророцтво, «Дочь моя, я знаю твою нужду і готова допомогти тебе, але потрібно посмотреть корінь своєї життя і нечто відправити. І я явлю велику милость в домі Твоє. Слава Богу. Слава Богу! Служителі, знаючи цю маму, її потребу, залишилися з нею, почали спілкуватися. Говорить, Тобі Господь сьогодні сказав, що готовий допомогти, і Він допоможе, але треба подивитися в корінь житті. Давай згадаємо, може щось у твоєму житті було не так. Давай зробимо сьогодні сповідь, розв'язку. Вона стала вона, згадувати моменти у житті своєї молодості. І прийшли до моменту, коли вона каже: я була дуже непослушна, дочка в своєї мамі. І коли я не слухала її, робила все те, що хотіла, і одного разу мама втомилася і сказала такі слова. Дочка, я втомилася, робити тобі зауваження, говорити, ти не реагуєш. Я одне тільки прошу, щоб ти виросла вийшла заміж. Народила дочку, щоб та дочка була такою, як ти у мене тоді, ти тільки зрозумієш материнське серце. І браті кажуть: Стоп! Чи жива твоя мама? Каже, так, вона жива, але вона ж вже прикута до постелі. Давай поїдемо, відвідаємо. І коли поїхали, відвідали, говорили з тою мамою її, пригадують моменти в житті, кажуть, чи ви можете пригадати такий-такий момент. Каже, було багато чого, але я все простила. Братя мої сестрі, але Бог каже, нужно посмотреть корінь житті і справі. І я явлю великою мілость в домі Твоєм. Алілуя! Коли розв'язаний був цей клубок, коли мама відреклася тих слів, пройшло небагато часу, дочка сама прийшла в церкву, схилила коліна. І церква ридала, дякувала Господа за велику явлену милість, хвала живому Богові. Брате і сестро, Бог сьогодні є в цьому зібранні і Він стукає до Твого серця. Алілуя! Братя мої сестри, навіть у пилу гніва ніколи не поспішайте говорити погані слова, ні в адрес своїх близьких, ні в адрес навіть ворогів своїх. Благословляйте, але не проклинайте, і ви будете благословенні Господом. Алілуя! Слава живому Богові! Ми будемо молитися. Я ще хотів би нагадати: один із моментів також життя, коли люди часто не пільнують. бо я читав це місце Божого слова, де Біблія каже: смерть і життя у владі язика. І сьогодні так багато людей вони підписують приговор собі смерті і навіть не думають, що відбувається. У нас на Рівненщині. Я дивлюся, у вас дуже тепло у вашому штаті. І я люблю тепло, нас на Україні. Не так давно були сильні морози. Одної зими багато було снігу. І одна сім'я жінка попросила в чоловіка каже: давай поїдемо на ринок. Купимо якийсь верхній одяг, теплий для зими, що було на зібрання в чому ходити. Випросила чоловіка, вони поїхали на ринок, ходили в рівному на ринку, купляли те, що вони хотіли купити, дивилися. І підійшовши до одного із ларьочків, вона поміряла на себе жінка, верхній одяг, і кажуть, так часто, як на тебе пошита, і їй було дуже комфортно і тепло. І вона каже: Давай купимо. Мені цю річ. І знаєте, чоловік, як часто бувають, у житті нашому ми не пільнуємо над собою і каже, скільки це коштує. І коли почув ціну, він не хотів образити жінку і сказати, що це дорого. Він каже, давай залишимо, підемо походимо, щось інше, пошукаємо, може, щось дешевше, краще знайдемо, як ні, вернемося. і купимо. І... Жінка сильно розстроїлася, в пилу гніва, знімає, поклала і произнесла такі слова. Чому написано це в Біблії смерть і життя у владі язика? Навіть пилу гніва ніколи не кажи поганих слів, бо можеш їх пожати в своєму житті. І вона поклала і каже: я більше з тобою нічого не буду тут купляти. Купиш мені цю річ, запам'ятай, принесеш мені на могилу, як помру і я. Це було дуже боляче слухати. Але знаєте, браття моїх сестрі, пройшло приблизно два місяці. Жінка, яка ніколи не хворіла, захворіла, відвідала одну лікарню, другу, поставили діагноз рак і навесну її похоронили. Чоловік прийшов у церкву каже, браття і сестрі, я хочу покаятися перед Богом. Я хочу сказати, він сказав це свідоцтво, і в церкві багато людей задумалося. Як часто ми не пільнуємо над своїми устами, як часто ми думаємо, що можна змінити ситуацію? Є моменти, коли ти можеш поміняти ситуацію. Є моменти, коли не можна нічого змінити. Сьогодні мені і тобі поміг Господь, слава йому в небо. Ми зараз йдемо до молитви, але Дух Святий в цьому зібранні Він направляє до тебе свої скіпет благодаті своєї. І може, ти я в цьому зібранні і не раз говорила, говорив неправду, обманювала, може, щось говорила, гнилі слова. Ти можеш сьогодні сказати Господь, прости мене. Помилуй мене, і ти побачиш, як радість наповнить твоє серце. Твої уста відкриються для Божої слави. Давайте піднімемося для молитви. Може, я в цьому місці, браття мої сестри, в цьому сьогодні служінні. Люди, до яких говорить Бог під час цього зібрання. Ви б хотіли б сьогодні сказати, Боже, прости мене, я служителя, я вірю в молитву церкви, яка має сьогодні владу молитися. І Якщо ти є, підніми свою руку, ми помолимся за тебе, в цьому зібранні, щоб Господь сьогодні дав тобі перемогу. А отчера мане, глорія, Деченя, амінь. Може, ти не бачиш відповіді сьогодні на молитви, ти можеш сказати в цій молитві Господь, прости мене, ти можеш побачити Господа в славі своїй, які готові тобі на цьому місці допомогти. І якщо є люди, такі на цьому місці. Ми схиляємося для молитви, будемо молитися. Але якщо є сьогодні такі люди, не вагайтеся, не відкладайте на завтра. Сьогодні твій день. Ти можеш вийти, ти можеш сказати. І народ Божий, служителя за тебе помоляться, ми йдемо до молитви, а Богові слава навіки вічні. Амінь. Схиляємо коліна, молимо. О Романи, геспорадина, геть лава.